Доброго ранку, 7.30, служба новин Суспільного телебачення «Поділля Центр» розпочинає інформаційний день. Сьогодні п'ятниця, 21 грудня. В студії ведуча Світлана Поробок. За ніч на автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці та М-12 Стрий-Знам'янка патрульні не виявили нетверезих водіїв, не фіксували і дорожньо-транспортних пригод, повідомляє прес-секретар патрульної поліції в області Роман Мартинюк. У Хмельницькому поліцейські виявили 5 нетверезих кермувальників, пригод на автодорогах не було. В обласному центрі за ніч службу 102 викликали 34 рази. Містяни скаржилися на порушення тиші, паятики в громадських місцях та сімейні сварки. Порушень правил дорожнього руху у Хмельницькому патрульні зафіксували 28. Водії порушували правила проїзду перехрестя, не виконували вимоги дорожніх знаків, перетинали перехрестя на червоний сигнал світлофора та розмовляли по телефону за кермом. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзор, народилося 5 дітей, 4 дівчинки та хлопчик. Найбільша вага малюка – 3 кг 850 грамів, найменша – 2 кг 850 грамів. У Полонному планують налагодити виробництво керамічної плитки з місцевої сировини – каолінової глини, яку використовують для виготовлення кераміки і порцеляни. Голова Полонської об'єднаної територіальної громади Франц Кримський повідомив, збудувати 2 виробничі цехи запропонували харківські інвестори. І коли вони отримують усі необхідні дозволи, в березні розпочнуть зводити фабрику. Розташують її на місці колишнього фарфорового заводу. За словами голови тергромади, це шанс створити нові робочі місця для жителів міста і району. Це не тільки шанс, це вже сьогодні зроблено багато роботи, вже зроблені перші кроки. Для того, щоб збудувати нове виробництво, треба було розібрати старі будівлі фарфорового заводу. Вже сьогодні звідти вивезено 63 тисячі тонн будівельного сміття і вже підготовлена площадка до нового будівництва. 360 робочих місць – це буде однозначно. Ми сьогодні маємо в селі Новаки прекрасні заклади сьогодні каолінової глини. І ця, верніше, навіть я скажу не так, що ми хочемо зробити все для того, щоб сировина не виїжджала з України, а щоб виїжджала готова продукція. Сільськогосподарський ярмарок завтра влаштують у Хмельницькому. Про це повідомляє начальник управління торгівлі Хмельницької міської ради Руслана Сідлецька. Ярмарок розгорнуть на вулиці Прибузькій від вулиці Свободи до Старокостянтинівського шосе. Захід проведуть двічі – 22 грудня та 5 січня. Розпочнеться він о 8 ранку. І у зв'язку з проведенням передноворічного сільськогосподарського ярмарку завтра з 4 години ранку до 14 години обмежать рух транспорту на перехресті вулиць Прибузька Свободи та Прибузька Старокостянтинівське шосе. Про це повідомив прес-секретар патрульної поліції в області Роман Мартинюк. Сьогодні на Хмельниччині морози послабшають. Про це розповідає синоптик Хмельницького центру гідрометеорології Юлія Грабар. За її словами, температура повітря становитиме в області вночі 3-8 градусів, день – від 0 до 5 градусів морозу. У Хмельницькому вночі 4-6 морозу, в день 1-3 морозу. Істотних опадів не прогнозуємо. На дорогах зберігатиметься ожелетиця, вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. 22 та 23 грудня чекаємо сніг та мокрий сніг. В день 22 з дощем, вранці та в день 22 грудня можлива ожеледь та налипання мокрого снігу. Вітер південно-західний з переходом на північно-західний поривчастий. Температура повітря вночі 22 становитиме 1-6 морозу. Надалі підвищиться на 2-4 градуси. Денна температура буде в межах від 1 морозу до 4 тепла. Сьогодні у Хмельницькому відбудуться зустрічі чемпіонату України серед жіночих волейбольних команд Суперліги, повідомляє голова обласної федерації волейболу Іван Терещук. Сьогодні ввечері зустрічатимуться команди «Новатор Хмельницький» та «Волинь-Луцьк». У суботу команди гратимуть у друге. На цьому наш випуск завершено. Зустрінемося о 8:00.